16 людей поранені внаслідок ракетного обстрілу Запоріжжя 13 липня. Про це сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв. Семеро з них знаходяться у стані середньої тяжкості і перебувають зараз у лікарнях. Загрозу їхньому життя немає. А ще 9 отримали амбулаторну допомогу. Цей безглуздий та цинічний обстріл – це чергове порушення рашистськими військами законів і звичаїв війни та терор цивільного населення. За фактом обстрілу вже відкрите відповідне кримінальне провадження та розпочате досудове розслідування. Нагадаємо, 2 крилатих ракети поцілили в цех одного із підприємств міста у Дніпровському районі обласного центру. Ці кадри зняв один із працівників підприємства, який перебував там на момент обстрілу. Помітні численні руйнування, уламки снарядів та скла, понівечені стіни, зруйнована частина даху. Також, за повідомленням Запорізької обласної військової адміністрації, зафіксовані пошкодження будинків, розташованих неподалік епіцентру події. Жителі надали інформацію про потрощене скло на вікнах та балконах у багатоповерхівках, вибиті шибки у приватних будинках, а також пошкодження фасадів і вітражів у продовольчому супермаркеті.